13:30 на годиннику. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Проект «Слідами українських мазур» реалізовують у Хмельницькому. Про це розповів заступник директора спортивно-культурного центру «Плоскирів» Роман Гурницький. За його словами, на втілення задуму Український культурний фонд виділив 400 тисяч гривень. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Старовинні фото та документи до 1950 року, родинні історії та перекази минулого збирають у спортивно-культурному центрі «Плоскирів», що в мікрорайоні Гречани в обласному центрі. Проект «Слідами українських мазур» має на меті зберегти та розповсюдити історії життя етнічної групи мазурів, які проживали в Гречанах, Шаровечці, Мацьківцях та Олешківцях, розповідає заступник директора спортивного культурного центру «Плоскирів» Роман Гурницький. Найцінніше, як на мене, це розповіді людей, це старших людей, які багато чого бачили. Намагаємося тим, кому за 80, приділити увагу, поспілкуватися. Є список питань, наприклад, які нас цікавлять. Це як виглядали ігричани, як був побут, які святкувалися події. Дуже великий такий пласт інформації про репресованих, про батьків. Ну і взагалі проект хоче показати таке справжнє людське обличчя. Усі зібрані документи сканують та обробляють на комп'ютері. Історії записують та впорядковують, каже Роман Гурницький. Це, наприклад, фотографія 27-го року, де в Гречанах був маєток Полозова, і він усіх дітей там був і садочок, і багато чого. І це фотографія реально 27-го року. Де вони розміщені. Знімок був зроблений 27-му році. Історією свого життя ділиться Ганна Пірух, яка народилася у 1938 році в Гречанах. Батька свого не знала, бо його разом з іншими мазурами репресували до таборів. Там усіх за кілька місяців розстрілювали за сфабрикованими справами. Вся вулиця підряд забрали тоді, в 37-му році. А ніхто не повернувся? Тільки один, він 10 років в тюрмі був, ну, з 37-го року, а це вже, да, після 47-го, то й після війни. Люди визнавали абсолютно все. Тобто мені не зустрічали справи, які не, люди там не визнавали вину. Тобто який психологічний там і фізичний тиск на них був, про те, що вони все абсолютно підписували. Є тільки справи, де люди навіть не вміли підписуватися, да, де ставити галочки ставили. Тобто багато сфабрикованих справ. Це якби таке велике щастя, що один вернувся, тому що, як правило, ніхто з цього вже якби не повертався. Результатом проекту буде створення експозиції музею на 10 стендів, друк інформаційної брошури та створення веб-сайту з усією зібраною інформацією, яку можна доповнювати. Презентація відбудеться наприкінці вересня цього року. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини. 13 липня у Кам'янці-Подільському відбудеться перший регіональний фестиваль настільних ігор «Ігрофест». Про це нам повідомила організаторка фестивалю Ірина Раїнчук. Під час фестивалю можна буде пограти у настільні ігри, спробувати власні сили у турнірах, почитати комікси та відвідати майстер-класи. Захід проходитиме у Національному історико-архітектурному заповіднику «Кам'янець», додає Ірина Раїнчук. На фестивалі буде представлено різноманітна кількість настільних ігор. Так як ми хочемо поширити настільні ігри як вид дозвілля серед дітей та молоді, щоб забрати їх трішечки від гаджетів, хочемо показати, що з друзями весело можна проводити час і просто граючи настільні ігри. Тому вирішили провести такий фестиваль, ознайомити більшу кількість населення саме з настільними іграми, саме з таким як видом відпочинку. На фестивалі для дітей будуть проведені майстер-класи. Це лего-моделювання, також майстер-клас по ліпці повітряного пластиліну і пошиття м'якої іграшки та майстер-клас по 3D-конструюванню із паперу. Також буде вперше у нашому місті, я думаю, на такому масштабному буде майстер з Києва, який буде проводити рольову гру «Підземелля і дракони», англійською це «Dungeons and Dragons». Нову програму «Літній вечір з ураганом» підготували у Хмельницькій обласній філармонії. Автори – заслужена артистка України Наталя Молдован та солістка філармонії, лауреатка міжнародних конкурсів Анна Попова. У концерті звучатимуть музичні твори різних епох – бароко, романтизм, сучасна музика. Частина творів буде виконуватися уперше. Початок 14 липня о 17:00. Ми вирішили зробити такий експеримент. Я заспіваю арію Даліли з опери «Самсон і Даліла». Даліла Каміля Сен-Санса. Це
оперний твір, який, звісно, виконується під оркестр, але ми вирішили зробити це під орган. І сподіваємось, що це буде цікаво. Також барочна музика, це буде Качині, Джордані, це буде більш сучасна музика, К'яра Болеро. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше о 17-й, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!